Будівля нової біржі дочекалася реставрації. Навколо Одеської філармонії зводять будівельний паркан. Тут розпочинаються ремонтні роботи фасаду будівлі. Згідно з президентською програмою, велика реставрація. За останні роки на будівлі з'явилося безліч тріщин та відколів. Відшаровуються облицювання. На першому етапі реставрації філармонію відновлять зовні. За попередніми даними, доступ до зали під час реставрації фасаду не будуть обмежувати. Однак поки що не зрозуміло, як відвідувачі зможуть потрапити всередину. Робітники роблять суцільний паркан. Следующим етапом буде установка лісов до самого верха, тому що там треба знімати ліпніну. І саме головне, і саме сложне, це буде монтаж свай. Сваї будуть бивати. Вони по всьому периметру здання через кожні 1,5 метра. Где-то до 15 января. Сегодня мне сказали, до 15 января максимум филармония может там что-то там еще чего-то делать. Ну что, потом будет закрыто полностью. Нагадаю, що на ремонтні роботи філармонії виділили 30 мільйонів гривень. Утім, спеціалісти вважають, що грошей не вистачить навіть на протиаварійні та невідкладні консерваційні роботи. На них потрібні 58 мільйонів.